результаты. Травня 2017 року судове засідання у справі за клопотанням Макарова Костянтина Григоровича про встановлення процесуального строку для пред'явлення підозри у кримінальних провадженнях оголошується продовженим. Секретар доповідає явку учасників процесу та його фіксацію технічними засобами. Судове засідання здійснюється за допомогою звукозаписуваного технічного пристрою камертон. До зала судового засідання з'явились потерпілий Макаров та представник потерпілого Погрібна. Прокурор та слідчі до зала судового засідання не з'явилися. Суд доповідає, що судове засідання, яке відбулось 26 травня, було відкладено у зв'язку з неявкою слідчого, з невідомих суду причин та ненадання матеріалів кримінального провадження номер 120-150-830-713. У зв'язку з викладеним судом 26.05.2017 року було вжито заходів щодо спрямування начальника ОСВ Заводського ВПН Дніпровського відділу поліції Головного управління Національної поліції Запорізької області листа щодо забезпечення явки слідчого та надання матеріалів кримінального провадження. Вказаний лист відповідно до відмітки від 26.05.2017 року був отриманий завідувачем канцелярією Заводського відділення поліції КОВКА. Стоїть підпис, печатка вказаної установи. Але на теперішній час матеріали вказаного кримінального провадження суду не надані з невідомих суду причин. Слідчий також до судового засідання не з'явився, також невідомих суду причин. Одночасно суд доповідає, що 29.05.2017 року безпосередньо до канцелярії суду було здано лист тимчасово виконуючого обов'язки заступника керівника Запорізької місцевої прокуратури номер 1 Манько. Суд доповідає зміст вказаного листа 29.05.2017 року. На 10-ту годину вами призначено до розгляду скаргу Макарова щодо встановлення строку для пред'явлення підозри у кримінальних провадженнях 713-501. У вказаних кримінальних провадженнях процесуальне керівництво здійснюється прокурором Запорізької місцевої прокуратури номер 1 Запорізької області Ящуком, який не може з'явитися у судове засідання на зазначену дату у зв'язку зі станом свого здоров'я. Таким чином, прошу відкласти розгляд скарги на іншу дату з подальшим погодженням щодо її призначення. У зв'язку з викладеними обставинами суд ставить на обговорення питання про можливість проведення судового засідання та з'ясову думку заявника, його представника, будь ласка. Я считаю, что мягкость, мягко говоря, суда по отношению, так сказать, лояльность по отношению к правоохранительным органам, которые не ведут и следствие сознательно, то, что я указывал в прошлом заседании, то ли коррупция, то ли низкий профессионализм, и они знают, что им за это ничего не будет, они не явятся ни сейчас, ни в следующий раз не явятся. Потому что их цель не проводить расследование, их цель затягивать это или, как говорится, закрыть это дело, чтобы преступники ушли от ответственности. Это я имею в виду милицию, полицию и прокуратуру. Суд и ваше председательство, и других относился к этому лояльно, никаких мер не принимал, никаких выводов не делал. По отношению к нам же суд очень строг, каждая, так сказать, запятой, каждому нашему заявлению вопросы, множество вопросов, обоснованных и часто необоснованных, а по сути дело не рассматривается. Во-вторых, ни следователь не дал документов подтверждающих, то есть он в прошлый раз не явился, но в прошлый раз он не явился, потому что суд сделал ошибку, написал 26 апреля, он мог не явиться, потому что ошибка суда. Но сейчас он должен был знать, не явился. Не явился процессуальный прокурор, их там несколько, они, поэтому мог не тот, так другой явиться. Каждое судебное заседание приходил какой-то, разные прокуроры приходили. Во-вторых, они должны были представить документ, что он там по состоянию здоровья болен, там больничный или что-нибудь. А просто написали, что он по состоянию здоровья. Что он по состоянию здоровья? Болен? Или просто ему не хочется идти?
непонятно. Поэтому я думаю, что бесполезно ждать их, они не явятся, они не уважают суд, поэтому я прошу рассматривать сейчас. Все, у вас сумка представника. Я підтримую свого довірителя і вважаю, що це являється додатковими доказами халатності та недоброякісності проведення досудового розслідування. Те, що не надані матеріали 713-го кримінального провадження, я зазначаю про те, що я знайомлювалася з цими матеріалами. В них немає жодного документу, які б свідчили про проведення будь-якої процесуальної дії, що свідчить про проведення досудового розслідування, починаючи з минулого року, коли була передана від податкової міліції ця справа до Заводського райвідділу національної поліції. Тому і не надається ці матеріали для огляду вам, а також нам. І також підтримую свого довірителя в отношенні неповаги до суду, а також до нас, оскільки Константин Григорович Макаров їде з Кривого Рогу, він витрачає грошові кошти, також журналіст приїздить з Києва, також витрачаються великі грошові кошти. Це не для нашого якогось піару, а для того, щоб спонукати правоохоронні органи діяти та почати саме елементарне виконання їхніх обов'язків, проведення досудового розслідування. Все це є доказами щодо непроведення досудового розслідування на необхідному рівні. В зв'язку з цим просимо проводити судове засідання щодо розгляду даного клопотання. Все у вас так. Суд, вислухавши думки учасників процесу, ухвалив розгляд справи відкласти у зв'язку з неявкою як прокурора, так і слідчого. Неявка слідчого відбулася з невідомих суду причин, також у зв'язку з ненаданням матеріалів кримінального провадження номер 120, 150, 800, 30 713. Про вказану ситуацію, яка склалась під час розгляду вказаного клопотання Макарова, повідомити прокурора Запорізької області, начальника головного управління національної поліції Запорізької області. Розгляд справи відкладається до 2 червня 2017 року до 10 години 30 хвилин. Можна задати вопрос? З якого приводу? А не являється ли це нарушенням сроком розгляду справи? Тобто порушення моїх прав? Справа повинна вже, які там, 10 днів, по-моєму, да? А вже вийде за ці сроки. Костянтин Прокурович, строків розгляду клопотання про встановлення процесуальних строків, те клопотання, яке подано вам, взагалі КПК чинно не міститься. Стосовно дотримання розумних строків, то практика Європейського суду свідчить про те, що поняття розумних строків пов'язано як з процесуальною поведінкою, так і складністю справи, так і з іншими критеріями. Наверное, с тем, что они просто не делают ничего. Чому суд відклав до 2 червня? По-перше, згідно телефонного повідомлення, прокурор Ящук виходить з лікарняного 1 червня 2017 року. По-друге, для того, щоб прокурорам Запорізької області та начальником головного управління національної поліції було вжито заходів щодо забезпечення явки вказаних осіб та надання матеріалів кримінального провадження. Все ж таки час потрібен суду для того, щоб повідомити вказані установи та щоб ними було вжито дієвих заходів щодо забезпечення розгляду цієї справи. А якщо вони ще раз не являються? Під час розгляду справи на обговорення буде поставлено вказане питання та прийнято рішення вже за результатами. Тобто ніяких мер к ним не буде прийнято? Тобто хочуть розслідують, хочуть не розслідують? В рамках закону буде вжито заходів. На сьогодні судове засідання оголошується закритим. Прошу, можу задати пару питань. На жаль, мені законом заборонено поза межами судового засідання спілкуватися. Я гарант справи Анатолія Юрденка проти України, я зняв фантову. Я готував матеріали. Я хотів десь сказати, як ви сьогодні порушили. Я вам слово не даю. Ви не зважили на те, що не участь прокурора і слідчого не є перешкодою для розгляду цієї справи. Я подав на вас заяву до Вищої ради правосуддя. Порушення
Дякую.